Майдан Гідності в Кропивницькому молоді показали документальний фільм про три рушійні революції доби Незалежної України. Через оповіді очевидців у стрічці змальовані буремні події революції на граніті, помаранчевої революції та революції гідності. На широкі екрани фільм вийшов у 2019 році. Участь у зйомках тоді взяли активісти, журналісти, політики і діячі культури. Патріотичний кінопоказ приурочили до Дня Гідності та Свободи. Переглянути стрічку завітали близько півсотні глядачів. Організатори наголошують, прагнули пояснити молоді, якою ціною український народ виборов право жити у вільній державі. Це неприпустимо. Люди здатні на все. Взагалі, ми запрошували молодих людей, щоб розповісти їм про ці революції. Адже багато з них не були свідками цих подій, тому що ми говоримо про студентську молодь, які застали лише революцію гідності, але вони тоді були ще дітьми, і, можливо, в них не відклалося ось ці всі почуття, ось весь той дух, який прокидався в українського народу. І щоб вони ближче пізнали, щоб вони наблизилися до тих подій. Я згадав, як в 14-му році я був в 4-му класі та дивився з бабусею на дивані, як це все відбувалося тоді. Але зараз, після фільму, тепер це взагалі по-іншому. Тобто це вже не шоу, це вже не шутки, тому подібне. Тому такі фільми потрібно дивитися, щоб пам'ятати, за що ми боремося, що є наша гідність.